Сезон пікніків розпочався. І на травневі свята олександрійці вже звично збираються до лісу, щоб у хорошій компанії весело відпочити на природі. А от олександрійські рятувальники до лісу йдуть з рейдами, аби попередити городян про небезпеку лісових пожеж у спекотний період. Проводяться рейди пожежними, також органами взаємодії, міліції. Людей попереджують про небезпеку розведення вогнищ в лісах, особливо в хвойних лісах. Роздаються листівки з попереджувальними заходами, з заходами, які потрібно вжити в першу чергу під час розвинення лісової пожежі. Такі рейди рятувальники проводять кожного дня. Нещодавно вони відвідали ліс поблизу Олександрійського геріатричного пансіонату, де й нагадали відпочиваючим, що необережно залишене вогнище може призвести до загорання сухого настилу та дерев. Причому вогонь дуже швидко може перекинутися на верхівки дерев. Коли горять верхівки дерев, це надзвичайно небезпечна пожежа, тому що вона поширюється з великою швидкістю на великій площаді. І взагалі лісові пожежі тим небезпечні, що вони є масштабні і поширюються на великій території. Рятувальники не лише застерігають городян, але й розповідають, як правильно розводити вогнище в лісі, аби не наробити лиха. Насамперед потрібно вибрати місце подалі від звисаючих гілок дерев, від дерев, від самих. Саме місце розведення вогню потрібно окопати, огородити підручними засобами, наприклад, камінням, яке є завжди. І після цього слідкувати, не залишати вогонь без нагляду. Після відпочинку багаття необхідно обов'язково загасити і переконатися, що вогонь не розгориться знову, вже після того, як ви залишите місце відпочинку. Якщо ж раптом вам не вдалося впоратися з вогнем і сталася пожежа, або ж ви просто стали свідком лісової пожежі, необхідно відразу повідомити до служби порятунку за телефоном 101. Якщо пожежа масштабна, після дзвінка відразу залиште місце події, адже в диму можна заблукати і загинути самому. Якщо пожежа є невеликою, охоплена на маленькій території, там, наприклад, загорівся настил землі, можна гілками дерев, зеленим листям притушити цей вогонь, збити його по крайній мірі, і також викликати службу порятунку 101. Лісові пожежі взагалі вважають одним із найскладніших. Минулого року масштабна лісова пожежа сталася в Звенигородському лісовому масиві. На цій пожежі, на щастя, ніхто не загинув. Але вона була таких масштабів, що на гасіння пожежі довелося залучити усі підрозділи Олександрії та Олександрійського району. Тож будьте обачними і не допускайте, щоб ваш відпочинок закінчився надзвичайною ситуацією.